Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні дійсно у нас у ракурсі актуальна тема – цифровізація, напрям, на яку взяла наша держава. І, власне, що зроблено в цьому напрямку в Закарпатті і в плані перспективи, про це нам розкаже заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації Олександр Пацкан. Вітаю. Доброго дня. Що ж, почнемо з актуальності цифровізації, напрям, на який взяла вся Україна. Головна ціль, мета, завдання. Цифровізація стає, скажімо, на Україні стає рушієм нашої економіки. IT-галузь займає 3-4% валового обороту всієї нашої держави. І президент, скажімо, робить актуальний такий напрямок нашу IT-галузь, її розвиток, і можна досягнути більшого. І ми стаємо передовиками, доганяємо провідні країни Європи, такі як Естонія, яка є одна з найсильніших у Європі по IT-галузі. Сутність цифрової трансформації у спрощенні рутинних процесів шляхом їх автоматизації. Це тобто означає, що любу послугу, яку до цього часу ми мали стояти в черзі, чи мали десь стояти у ЦНАПі, чи мали стояти у міграційній службі, чи в любій службі, ми зараз можемо отримати онлайн. Ми можемо зайти в застосунок «Дія», і люба послуга, яка це більше 200 послуг, зараз таких офіційних, ми можемо їх отримати автоматично. Тобто подати документи, зареєструватися за стосунку і отримати цю послугу онлайн. По-перше, це час. Зараз час настільки стає важливим і актуальним, що людина не має можливості стояти там в черзі чи десь чекати довго цей документ. Вона реєструється, займається свою справу і чекає, поки онлайн прийде їй ця довідка, чи земельний акт, чи люба друга якась документальна, документ. Вона реєструється, отримує і, скажімо, економія часу, але для себе я рахую, що найбільше це зменшення з корупційної складової, тому що нема посередника людини зараз, а ти напряму працюєш із додатком, чи з телефоном, чи з комп'ютером, чи людиною, яка за склом, ти їй подав документ і отримуєш результат. Якими онлайн-послугами наразі закарпатці можуть скористатися? Основні послуги, що найцікавить людей, це отримання закордонного паспорта. Паспорта українського, паспорта, земельного документу, перереєстрації житла чи люба послуга, яка актуальна для людей, вона зараз є доступна у онлайн і у цифрі. Тобто люди, які користуються, скажімо, воно спрощує життєдіяльність людини. Любий документ фактично із цих 5-6 основних – це найбільше, яких людина користується зараз. Як воно працює? Якщо беремо застосунок «Дія», де найбільше зараз цих таких онлайн-послуг, ви берете, реєструєте, заходите в додаток, знаходите поле, яке вам потрібно, просить у вас там такі-такі документи, ви їх там реєструєте і чекаєте на свою послугу, яка фактично на протязі 10 днів мала би бути вам вже доступна. Пане Олександре, розкажіть про новинки Мінцифри. Що мені здається, що найважливіше зараз для нас, як для мене, як керівника по цифровій трансформації та цифровізації, це був прийнятий закон, який дозволяє нам користуватися електронними документами, електронним документообігом. Я рахую, що це найважливіше, що прийнято за останній. Люди його поки що не бачать, але це дуже важливо. Це дає нам можливість зменшити кількість паперу, який ми переносимо з кабінету в кабінет. І зараз ми вже зможемо будь-який документ відіслати по місцю призначення, розписатися за нього і отримати його онлайн. Тобто там буде вхідний номер, ставимо електронний підпис і отримуємо документ. Я рахую, що це найважливіше. Ми зараз започаткували цю процедуру в Закарпатській обласній державній адміністрації. Уже фактично у всіх заступників є така система, яка називається FOSDOC, яка буде давати можливість отримувати ці електронні документи. Зараз ми збираємо дані з усіх ОТГ, з усіх 64 ОТГ по області і хочемо так само запроваджувати там електронний документообіг. Це дасть можливість економії часу і фінансування, тому що купи паперу, ми переносимо тони паперу із одного місця на друге, і зараз це є затверджено законом. Тобто ми будемо автоматизовувати електронний документообіг по області.
де будемо проводити всі структури, переводити і департаменти на електронний документообіг. Дивіться, щоб обробити зараз, вже треба нам більше додати людей, щоб обробляти ці документи. Воно може трошки десь переорієнтувати людей, але ну, фактично я рахую, що сильно воно не вплине на, скажімо, на роботу людей. Ну, це моя думка. Нещодавно в Мукачеві відкрили центр «Дія». Що це, власне, за центр? Чим він відрізняється від СНАПу? Які його основні завдання? Слідуючий етап, який ми би хотіли зробити, це побудова чи реконструкція, чи обладнання центрів надання адміністративних послуг. Зараз у нас відкрито біля 40 центрів, із них є у нас у Мукачеві такий великий центр «Дія», на якому держава зараз, щоб оновити і показати нові центри, нового покоління, нового бачення, рекомендує нам, щоб громади робили центр «Дія». Це більш автоматизований такий і більш послуг надає, як звичайний ЦНАП. Вони трошки міняють концепцію бачення цього ЦНАПу. І зараз багато громад, ми готуємося до субвенції, на слідуючий рік, на 2022 рік, звертаємося до громад, спілкуємося з ними і розробляємо проекти, і будемо подаватися, щоб ми фактично до 2023 року мали у всіх населених пунктах центр надання адміністративних послуг, тобто щоб кожна громада мала представництво свого центру надання адміністративних послуг. Що це нам дає? Це нам дає перевагу кошти, бо це робочі місця, це надходження у бюджет, і для людей це дуже важливо, тому що людина може отримати чи паспорт закордонний, чи український паспорт, чи техпаспорт, чи водійські права, чи земельну якусь довідку, чи отримання реєстрації. Тобто, воно полегшує нам життя набагато. Дивіться, зараз центр «Дія», що означає центр «Дія»? В центрі «Дія» ви прийшли. Ви можете залишити свою дитину, там є куточок, де дитина може почекати свою маму чи батька, поки ви користуєтеся цією послугою. Там можете випити каву, є маленьке таке там приміщення, де можете випити каву. Це більш уже осучаснене і більш таке автоматизоване місце, де людина найкомфортніше може отримати свою послугу. І саме головне, більше послуг в самому центрі «Дії». Ми рекомендуємо, кожна ОТГ буде приймати рішення сама, як їй краще і як вона це бачить. Але ми рекомендуємо, що Мінцифра каже, що краще би робити так. От ми рекомендуємо і показуємо, чому краще так. А що пропонується в плані цифровізації для бізнесу, для підприємництва? Так, зараз по Україні дуже багато відкривається таких, як бізнес-центр «Дія», де людина зможе зайти, підприємець, і отримати самі найнові останні розробки у сфері бізнесу, де можуть їй підказати, як правильно вести бізнес, як правильно подати документи, як обробити документи. Тобто передове в цій сфері можна отримати в цьому бізнес-дія, в цьому центрі бізнес-дія. Зараз ми б хотіли б відкрити такий бізнес-дія у місті Ужгород, де на базі УЖНУ вже фактично йде процес, щоб відкрити там такий центр. Уже йде, йде ремонт приміщень, і ми десь на серпень-вересень мали би відкрити там такий центр бізнес-дія, де підприємець може зайти, отримати найсучасніші і останні новини, що стосуються його бізнесу. Закарпаття – це гірський, такий специфічний регіон. Чи є в нас труднощі із запровадженням цифровізації, пов'язані з відсутністю або недостатньо слабким інтернетом? Дивіться, за 3 місяці, я знаходжуся 3 місяці на посаді, я якраз долучився до того, що як я з першого дня була спрямована робота для того, щоб завести інтернет у всі соціальні заклади нашої області. Тобто кожна громада мала можливість, де не було проведено інтернет оптичним волокном, подати заявку на отримання державної субвенції. І фактично ми 90% спрацювали правильно з громадами і переконали їх, що треба подати цю заявку, ходили, актували. І зараз маємо можливість отримувати кошти із державного бюджету для цієї субвенції. І ми на 95% будемо мати швидкісний інтернет у всіх соціальних закладах наших громад. Що це означає? Це означає, що зараз можемо там розвивати ЦНАП.
бо без цього ми б не могли це робити. Друге, ми зможемо школа, це електронна освіта, це віддалена освіта, віддалені робочі місця. Тобто ми можемо зараз це запроваджувати. І ця субвенція дає нам змогу це зробити. І це не тільки простий інтернет, а швидкісний інтернет, який буде не менше 100 мегабіт у соціальних закладах нашої області. І ми отримали зараз 20 чимось громад, будуть мати у нас повністю швидкісний інтернет. І зараз йде до заявка, котрі не встигли подати, Мінцифра переглянула і дає можливість ще одну заявку подати на отримання цього інтернету. На Закарпаття виділено біля 4 мільйонів гривень для отримання цього швидкісного інтернету. Фактично, це бралося з розрахунку, 1 кілометр оптичного волокна стоїв десь 10-15 тисяч гривень в залежності від складності проекту і маршруту. Які наступні кроки? Що у перспективі на Закарпатті слід очікувати? Зараз розробляємо всі громади, котрі ще не мають центри надання адміністративних послуг. Ми їм рекомендуємо, щоб відкривалися вже центри дія. Ці більш осучаснені і автоматизовані центри надання адміністративних послуг. Тобто всі ОТГ, які ще не мають, вони вже орієнтуються, що це би мав бути центр дія. У ракурсі вашої роботи у Закарпатській ОДА розкажіть, можливо, про ще інші напрямки, крім цифровізації. Дивіться, зараз ми займаємося разом із Міністерством освіти і Міністерством цифрової трансформації. Є дуже така позитивна і хороша новина для Закарпатської області – субвенція для отримання персональних ноутбуків для вчителів. Це субвенція біля 40 мільйонів. Дуже важлива для нас субвенція для Закарпаття. Я поясню, чому. Тому що ви бачите, що зараз пандемія, постійно локдауни вводяться і постійно зривається навчальний процес. До цього часу ми, скажімо, не були забезпечені у повній кількості для цих ноутбуків, щоб ми могли проводити навчання онлайн. Тому зараз фактично дуже багато вчителів отримають ці ноутбуки. І Закарпаття зможе, скажімо, бути отримати, діти можуть отримати цю освіту. Не дай Бог, що ковід буде продовжуватися, а це не виключно. І ми будемо забезпечені цим якісним навчанням онлайн. Тобто, вже вчитель зможе проводити, цей ноутбук буде повністю підведений, ліцензований Міністерством освіти, буде мати ці всі програми для навчання, буде мати можливість вчитель всі свої знання надати дитині онлайн. Зараз ми проводимо разом із департаментом освіти ми проводимо, скажімо, підготовку до тендеру для отримання цих ноутбуків. Як ми якісно спрацюємо, і так будемо мати можливість отримати ці ноутбуки для наших вчителів. Тільки зараз почалася процедура обробки даних зі всієї області. Ми зводимо всі департаменти, всі відділи освіти своїх ОТГ, надають нам, скільки нам треба цих ноутбуків, бо для цього мусить бути ще передбачено співфінансування, це 5% сільська громада, гірська сільська громада, 10% звичайна громада і 30% місто. Тобто і в цьому випадку держава підійшла до того так, що місто більш забезпечене і має більший бюджет, чим там якась громада, яка не має можливості дати це співфінансування. То фактично ми зараз претендуємо на 2350 ноутбуків для наших вчителів. Це реально колосальна і вагома для області сума. 40 мільйонів плюс десь співфінансування в районі 3-4 мільйонів, що мали би надати нам громади. І разом із освітою ми зможемо закупити ці ноутбуки. Цим займається департамент освіти, ми як цифровики просто допомагаємо їм забезпечені цієї субвенції. Що би ми дуже хотіли, щоб ми перейшли всі на електронний документообіг. Це для нас дуже важливо, для всієї області це дуже важливо, тим більше, що це затверджено вже законом, і зараз ми почали займатися тут в адміністрації. Сьогодні вже у мене тут на столі є створення проєктів, інструкція для кожного заступника, який потім буде це впроваджувати в своїй роботі і своїми департаментами. Потихеньку перейдемо так в ОДА, і потім спустимося до ОТГ і вже до всіх
службі, департаменті, які у нас існують в області. Що ж, дякую вам за роз'яснення, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю», попереду ще багато цікавого.